Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини. Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо. У студії працюю я, Ірина Славінська, і це програма «Зустрічі». Програма «Зустрічі» присвячена темі українсько-єврейських взаємин. Як і обіцяли, продовжуємо розмову про роман «Книги Якова», який написала польська письменниця Ольга Токарчук, до речі, Нобелівська лауреатка 2019 року. І цей роман нещодавно вийшов українською мовою у перекладі Остапа Сливинського. І ми з Остапом говоримо про роман «Книги Якова» Ольги Токарчук. Нагадаю, що дії цього роману відбуваються у кількох країнах. Він такий дуже транскордонний, але одним із осередків подій цього роману є українське Поділля і Східна Галичина. Відповідно, чимало контекстів про стосунки між євреями, поляками та українцями на тих територіях описані. І на початку цієї нашої розмови я попросила Остапа Сливинського поміркувати про те, чи є в цьому романі «Книги Якова Ольги Токарчук» місце для теми антисемітизму. І от що Остап Сливинський мені відповів. Треба сказати, що там це присутнє як постійне тло. Точніше сказати, антисемітизм там існує як такий своєрідний постійний страх, так? Якась така тінь, неспокій. Якийсь такий єврейський неспокій, так, який над ними, над всіма практично героями-євреями зависає, він накриває їхнє життя, і вони намагаються від цього якось втекти. То вони, все починається з того, всі пошуки, так, пошуки Якова, пошуки його послідовників, вся ця їхня гонитва за чимось, так, за якимось своїм місцем під сонцем, починається з того, що вони надзвичайно нестабільно почуваються. Вони постійно чогось бояться. Вони бояться своїх сусідів, вони бояться влади, місцевої влади. Так? Вони бояться землевласників, тому що, незважаючи на те, що землевласники більші і дрібніші укладали різні форми угод з євреями, комерційних угод. Їм було вигідно торгувати з євреями, наприклад. Або євреї були їхніми найвигіднішими орендарями. Але коли починало йтися про те, щоб, наприклад, повертати борги євреям або платити за якісь надані послуги, дуже часто землевласники, так, шляхта, яка володіла земельними угіддями, іншими формами нерухомості, вони просто не виконували перед євреями своїх зобов'язань, і тоді вмикалася ця така суспільно-етнічна асиметрія. Тобто єврей ніколи не міг бути впевнений, що його угода з неєвреєм, переважно йшлося про заможну і середньозаможну польську шляхту, що вона буде виконана. Окремою темою там проходить, ну я б сказав, може навіть не темою, а теж такою своєрідною тінню, так, згадкою, чи серією згадок там проходить історія козацьких погромів єврейських, так, які відбувалися в часи Хмельниччини. І це стало, в час, коли відбувається дія роману, єврейські погроми часів Хмельниччини вже є спогадом. Але і вони як спогад там існують. Але це спогад дуже болісний. Дуже так, це спогад практично про кінець світу. Так, це спогад про кінець світу, після якого єдиний шанс для світу – це прихід Месії. Тобто світ мусить перейти на якийсь новий рівень. Вже так, як далі все відбувалося, далі відбуватися не може. І мусить з'явитися якась сильна особистість, наділена божественною владою, божественною харизмою, яка має врятувати світ. Все насправді є слідом такої глибокої травми колективної. Мені ще в цьому романі дуже цікава ця тема роботи з межами. І ми ще про межі і кордони поговоримо більше, але якщо продовжити тему того, чи присутня в романі проблематика антисемітизму, мені здається дуже плідним є використання авторкою голосів і ніби точок зору різних героїв і героїнь, так, які мають різне походження. І ти очима уже читацькими можеш опинитися і в ситуації найупослідженішої людини, яка є дискримінованою меншиною, і в ситуації людини, яка з позиції привілегії
привілейованою, як пані Косаковська, одна з героїнь роману, може здивовано запитати, невже бувають бідні євреї? Дуже цікавий, такий, мені здається, важливий, усвідомлений і мудрий прийом, який застосовує Ольга Токарчук в цьому романі, це є прийом точок зору, так званий. Тобто вона ніколи не розповідає історію з точки зору якогось безстороннього, всезнаючого оповідача. Ми ніколи не піднімаємося над подіями, бачачи їх якимось таким універсальним оком, вона ніколи нам не пояснює події, вона не тлумачить, що сталося, що, чого варто очікувати, чому сталося. Вона будує тут таку складну систему об'єктивів, через які цю складну реальність 18 століття, Східної Європи 18 століття нам показує. Там є тільки один такий дуже цікавий оптичний прилад, яким є героїня Єнта, котру ми живою бачимо тільки на самому початку, потім вона помирає, але не до кінця. То вона внаслідок використання певних єврейських магічних практик, застосування певних магічних заклять, вона впадає в стан летаргійного сну. І в стані цього летаргійного сну перебуває до фактично самого кінця, до завершення роману. Ми не бачимо, все, що ми бачимо якоюсь мірою очима цієї героїні. Вона є ніби таким, не знаю, ліфтом, засобом, який переносить нас з місця в місце. Ми можемо переноситися завдяки цій героїні в різні часи, в різні місця, але вона насправді теж нічого не пояснює. Тобто вона є оптикою, але вона нічого не розтлумачує нам. Так, це фактично медіум, чи якщо таку метафору можна використати, кінематоскоп, який транслює на екран певні картинки. Так, причому це така цікава для Токарчук знахідка, причому знахідка, яку вона знайшла для себе вже в ранніх своїх романах, вона дуже споріднена з її зацікавленнями паранормальним, магічним, так, різними практиками, пов'язаними зі спіритизмом і з окультними якимись вченнями. І тому там тут теж в книгах Якова з'являється ця тема алхімічних дослідів. І Єнта є такою постаттю, яка перебуває на цій дуже важливій для Ольги Токарчук межі між цим і тим світом. Тобто вона якоюсь мірою ще людина, а якоюсь мірою вже потойбічна істота. Вона з'єднує два світи. І як це сталося, наскільки вона насправді живе, наскільки вона померла, як це можна пояснити з точки зору сучасної людини, сучасної, раціональної, так, людини науки, ми не до кінця розуміємо. Чи вона справді летаргійний сон, яким чином на це вплинуло єврейське закляття, ми не знаємо, це для нас велика загадка. І це такий прийом, який уможливлює Ользі Токарчук показувати такі речі, які інакше, суто раціональним, реалістичним методом зображення було би показати неможливо. Ще дуже цікава, звичайно, робота з темою руху у цьому романі. Тут можна говорити і про рух поза межі чи у межі, рух через кордони, рух перевдягання різних героїв, рух між релігіями, рух між мовами. От давай трохи про це поговоримо. Наскільки от в твоїх очах і перекладача, і колеги-філолога, це важливий сюжет? Можливо, на якісь речі ти звернеш нашу увагу? Насправді, з такої суто перекладацької точки зору, дуже цікавою є багатомовність цього роману. Ми там чуємо гебрайську, ідиш, німецьку, польську, турецьку і час від часу інші мови. Це дуже цікаво, як герої рухаються між мовами, як вони за допомогою цих призм різних мов показують світ, як показаний світ через це багатомов'я. Там є один такий герой, Молівда, який є перекладачем. Ось він виконує таку дуже цікаву функцію, дуже важливу функцію
посланця між культурами. Він поліглот, він перекладач такий в стилі 18 століття, тобто він не до кінця адекватно завжди перекладає. Він багато що домислює, він надто сильна особистість, щоб бути просто ретранслятором. Він є такою ідеальною постаттю, яка перебуває постійно в стані плинності. Так? Він, в нього дуже нестабільна ідентичність. Він то польський аристократ, то східний вельможа, то звичайний перекладач, то купець, то він єретик липован, так, бо він якийсь час належав до румунських липован, приєднався до їхньої спільноти, так, цієї такої єретичної. І ми через нього бачимо таку багатоголосся східної центральної Європи 18 століття. І як Ю Франк, так само є такою постаттю. Як сама Ольга Токарчук пояснює, він дуже нестабільна фігура. Він людина, яка перебуває в світі синтезу, а не аналізу. Так? Він все поєднує. Причому він бере від усього, з чим він стикається, і це йдеться і про культури етнічні, і про релігії, і про мови, і про різні вчення філософські, релігійні, наукові. Він бере те, що йому пасує, так? Якісь елементи, з яких він хоче скласти ідеальну мозаїку світу, яка пояснить йому світ, яка приведе його до Бога. І він по різних релігіях він ступає, як по сходинках. Так він вирушає він з сабатіанства, потім він проходить через іслам, потім він приходить до католицизму, але на ньому не зупиняється, і приходить до якогось свого синтетичного вчення. Знову ж таки, він людина меж, так, якась така невловна, яку неможливо замкнути в жодну історію релігії, в жодну національну історію. І це одна з причин, чому історія Якова Франка і взагалі франкізму практично впродовж понад 200 років була майже ніяк не описана. Ніхто не був готовий взяти на себе відповідальність і клопіт дослідити цю історію, бо вона нікому не належала. В цьому сенсі, так само продовжуючи розмову про мови і про перекладацький досвід, мені здається, дуже яскравими теж прикладами з цього роману є чимала низка людей, які за сюжетом цього роману жодною мовою не можуть говорити без акценту, навіть тією, яка мала би бути їхньою рідною, так, згідно з місцем походження. От скажи вже мені, як перекладач, це взагалі можна перекласти українською? Цей постійний акцент? Ти знаєш, це, в принципі, є різні засоби, якими можна це перекладати. Цей акцент, що цікаво, різними людьми сприймається по-різному. Я, насправді, питав різних читачів роману польською мовою, як вони сприймають цей текст. Дехто вчував ці акценти, дехто, навпаки, наполягав на тому, що роман написаний доволі нейтральною літературною мовою, і цих акцентів там не чути. Насправді, мені здається, навіть цікавішими є явища, які перебувають на межах мов. Там є такі, якраз такі синтетичні різні цікавинки, які, наприклад, випливають із зіткнення між польською, українською і їдишем. Коли молодий візник ксьондза Бенедикта Хмельовського, одного з героїв таких дуже цікавих роману, їде подільською дорогою, так, це, не знаю, Західне Поділля, Східна Галичина, десь там на межі, так, це під Рогатином відбувається дія. Він їде дорогою, якою рухається ярмарковий натовп. Він везе священика, так, ксьондза. І він кричить до людей, щоб вони розступилися і пропустили карету з ксьондзом. І він звертається до них людини, так, в польському реченні з'являється раптом це слово «людини». Українське, але неправильно вжите. Тобто польськомовна людина
яка живе в Східній Галичині того часу, справді могла би так неправильно вжити українське слово. Причому дуже важливо, що це тут ще цей такий класовий елемент відчутний. Тобто це звертання людини, яка якось там причетна до трошки вищого класу і послуговується польською, до людей нижчого класу, так, нижчої суспільної верстви, які послуговуються русинською мовою. А що мені робити? Ну, якби я вжив людини, то було б в українському тексті було б це взагалі б втратилося. Так, цей контраст і цей класовий елемент. І я про це радився з Ольгою, і ми дійшли до того, що він міг би так само вжити, наприклад, слово на їдиші, тому що там в тому натовпі точно теж було багато євреїв. І цей класовий елемент теж би був присутній в цій фразі. І замість людини я вжив меншин. То в таких випадках можна просто тут можна знаходити різні виходи ситуації, різні інструменти, але для цього дуже добре треба знати всю культурну атмосферу і контекст. Це така тяжка робота, яку мусить зробити перекладач, перекладаючи такий роман, але це все одно одна десята чи навіть сота тої роботи, яку зробила авторка. І, ну, звичайно, не можу не запитати, яким чином, ну, от, працюючи в сучасній Україні, можна було і як тобі взагалом це вдалося в цей контекст зануритися. У роману книги Якова Ольги Токарчук в українського перекладу є науковий редактор, який забезпечив наявність кількох дуже важливих приміток і щодо того, де відбуваються дії, і щодо того, про які книжки згадані в тексті може йтися, але ми ж розуміємо, що справа не тільки у примітках. І навіть дати собі раду з, наприклад, наявними там словами на їдиші чи гебрайською мовою – це дуже-дуже великий кавалок роботи. Я дуже зрадів, коли видавництво запропонувало мені наукового редактора. Мені здається, що це дуже правильний підхід. Така книжка мусить мати наукового редактора, що дуже цікаво. Науковий редактор помітив декілька таких фактичних нестиковок, може не помилок, але якихось таких недоладностей, які в оригіналі присутні. Так, наприклад, там є епізод, в якому Молівда, цей згадуваний вже сьогодні, виїжджає з-під Кам'янця-Подільського на коні ввечері, а це місцевість під Кам'янцем-Подільським, так і Ваня. І на ранок він уже у Львові. Тобто як йому вдалося подолати понад 300 кілометрів на коні впродовж однієї ночі, це незрозуміло. От такі речі помічав науковий редактор. Там було кілька таких речей. Ми їх не виправляли, але бо вони такі, ну можна... Це не є такі якісь кричущі фактичні помилки. Можна було б списати це на те, що це все-таки художній твір. І, не знаю, можливо, тому герою наснилося, що він протягом однієї ночі їхав, так, чи щось таке. Але ну, присутність наукового редактора дуже сильно допомагає в таких ситуаціях. Ми багато радилися з ним. Він дав дуже цінні коментарі, зокрема теж його коментарі страшенно знадобилися при переданні назв різних, не тільки українських, але також з назв, які походили з Південної Європи, тому що Ольга Токарчук використовує не завжди сучасні назви, часом це назви історичні, які побутували в 18 столітті, і іноді вона користувалася джерелами, які не дуже точно ці назви подавали. А Валерій Михайловський копнув глибше, і ми все-таки в правильному написанні ці назви подали. Ну, насправді, там дуже багато бібліографії, там, власне, історичний роман, до якого додана бібліографія. Це вже свідчить про те, що Ольга дуже старанно, дуже відповідально до цього поставилася, хоча вона зізнавалася, що найважливіша книжка про Якова Франка, це монографія Павла Мачейка, вона вийшла вже, коли Ольга ну, десь завершувала писати свій роман. Значить, можна поєднувати джерела, але все ж таки продовжу як перекладачка перекладача розпитувати про роботу над текстом. Для мене, наприклад, просто як страшний сон виглядали ті сцени, де герої не можуть між собою порозумітися. Польський ксьонц, русинський хлопчик-підліток і єврей Аліша Шор, які в пошуках спільної мови ще й про книжки мають говорити. Книжки мовами, яких не може прочитати та людина, яка хоче їх прочитати. Насправді, мені часто здається, що коли ми собі уявляємо там світ Поділля, Галичини 18-19, початку 20-го століття як мультикультурний, ми собі трошки неправильно уявляємо.
цей простір. Ми собі уявляємо, що ось разом там поруч жили представники всіх цих етносів, субетносів, що вони якось взаємно збагачувалися, вони одне одного зустрічали на вулиці і спілкувалися, що з цього всього витворювався якийсь такий прекрасний багатокультурний конгломерат, якого ми є всі спадкоємцями. Насправді, Ольга Токарчук показує, от ти зараз зробила алюзію до одної з таких перших сцен роману, де католицький ксьонц Бенедикт Хмельовський приходить до євреїв рогатинських, Еліші Шора, вони сабетянці, до речі, так, ці месіаністи, в пошуках важливих книг, так, які можуть йому щось дати, бо він пише польську енциклопедію. Тому він зрозумів, що він мусить черпати із єврейських джерел теж. І він приходить до цих євреїв по книги, вони не можуть порозумітися. І це дуже важливо, цей елемент непорозуміння дуже важливий. Насправді, в цих багатокультурних місцях на так званих східних кресах Речі Посполитої 18-19 століття було більше непорозуміння, ніж порозуміння. Полякам зайти в дім до євреїв не просто для того, щоб щось купити чи від них, або про щось комерційно домовитися, але про щось ще, крім цього, поговорити, було не так просто. Там було дуже мало спільних точок, і євреї, насправді, як ми не завжди, я думаю, що і багато хто із поляків не до кінця це усвідомлює, євреї не завжди володіли польською мовою. В 20 столітті, мабуть, це вже змінилося, але в 18-19 багато галицьких, подільських євреїв не володіли польською. Вже не кажучи про те, що поляки не володіли ні гебрайською, ні ідишем. Ну, про яку справжню багатокультурність тут може йтися. Є така знаменита сцена, знаменита вже, бо її дуже часто цитують рецензенти і взагалі в різних обговореннях книги Якова, коли польська барокова поетка Ельжбета Дружбацька, яка є героїнею книги Якова, їде каретою в околицях Рогатина, і в її кареті ламається, вона їде з цією графиною Косаковською, так, вона її, не знаю, як сказати, фройляйн така, так. Вона їде цією каретою, ламається вісь посеред дороги, як заповненою оцим багатомовним, багатокультурним натовпом. Вона виходить з карети і просить польською мовою про допомогу. Частина натовпу зупиняється і дивиться на неї, не розуміючи, що вона хоче. І вона в розпачі, розкинувши руки, волає, чи хтось тут говорить польською. То насправді це не тільки сцена, яка показує те, що східні околиці Речі Посполитої були аж ніяк не до кінця польськими, а навіть великою мірою не польськими. Це були терени, яких поляки відігравали роль колонізаторів і носіїв дуже закритої, ізольованої елітарної культури. Але це також показує те, що Східна Європа тих часів була швидше територією непорозуміння, ніж порозуміння. І щоб закінчити, продовжуючи тему такого колоніалізму, чи можна в романі книги Якова відчитати сюжетну лінію про, ну, наприклад, пригнобленість, скажімо, українського населення і єврейського населення митрополією Польщею? Чи можна цих двох, ці дві спільноти відчитати як пригноблення, які в одному човні? Там є дуже, в книгах Якова звучить дуже важливий соціальний момент. Ольга Токарчук його підкреслювала неодноразово і в коментарях, і зрештою Ольга і заплатила за це певною мірою, бо через її коментарі, які стосуються суто колоніальної ролі Речі Посполитої як держави, хай вона була ніби якимось прообразом демократії, бо це була виборна монархія, але все одно це була монархія, яка до того ж не до кінця як держава контролювала політику своїх підданих на цих колонізованих територіях на Сході. А ця політика була дуже такою, ну, використовуючи такий якийсь архаїчний термін, експлуататорською, так? Тобто, ну, інструментальною. То використовувалися людські ресурси, використовувалися природні ресурси, не дуже думалося раціонально наперед, як ці ресурси треба відновлювати. Великою мірою, як всі ми прекрасно знаємо, Хмельниччина була результатом
цієї дуже немудрої, недалекоглядної соціальної і економічної політики польських землевласників на сході і півдні Речі Посполитої. І цей соціальний мотив у романі звучить так, в такий спосіб, що Ольга показує однакову більш-менш долю всіх, хто перебуває в ситуації експлуатованого, незалежно від мови і культури. Тобто в одному човні пливуть і євреї, визискувані. Звичайно, про них найбільше, тому що такою є тема роману, від цього ми далеко не втечемо. Дехто, може, з українських читачів може бути трохи розчарований, а може навіть і обурений якоюсь мірою тим, що в романі так слабо звучить українська тема. По суті, там є тільки один герой, якого можемо однозначно відчитувати як українця. І може навіть не до кінця однозначно, бо власне з імені можемо судити, що він українець. Він сам про себе не каже, що він українець чи русин. Його звати Грицько. Він приймає юдаїзм через те, що його як сироту до себе взяли євреї, ці, власне, сім'я Шорів, месіаністів, і виховали його в єврейському дусі. Ну, але тут, власне, це теж можна зрозуміти, тому що це, як я вже казав, роман точок зору, він показаний з єврейської точки. Там це реальність показана з єврейської точки зору, ну, а євреїв цікавлять насамперед їхні справи, а також справи тих, від кого вони залежать. Тобто це католицький костел, римо-католицький костел і влада Речі Посполитої. І українці там присутні як ті, хто разом із незаможними євреями зазнає злигоднів цього визиску. Ну і поляки теж, до речі, тема незаможних, визискуваних поляків там теж присутня в цьому романі. Ну і це природно, не можуть бути всі романи на світі присвячені українцям, правда? Звичайно, але вони там є. Тобто українці там є, тільки це теж для нас трохи така, для багатьох українських читачів, я думаю, буде певним викликом читати роман про територію сучасної України і території, які домінантно навіть у той час були заселені українцями, русинами. Але це текст, який показує ці терени з такої дуже незвичайної для нас точки зору, єврейської точки зору. Як це все виглядало з точки зору євреїв, причому певної групи євреїв, яка з погляду єврейської більшості теж була якоюсь не такою, неправильною. Тобто вони ніби були подвійно відчуженими, подвійно маргіналізованими. Остап Сливинський, поет, письменник, перекладач, той, хто переклав українською мовою книги Якова Ольги Токарчук, Нобелівської лауреатки 2019 року. І цією темою ми завершуємо програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». І у студії працювала я, Ірина Славінська. Це Громадське радіо. Слухайте, думайте. Зроблено на Громадському радіо.